아, 예, 잠깐만요. Ось так, без особливого пафосу, відкрили пам'ятну дошку на фасаді Садівської ЗОШ, де й навчалася Анна Валентинович. Вона була однією з рушійних сил повалення комуністичного режиму у Польщі. Втім, в Україні про неї знають мало. Історично трішки така недопрацювання, бо це дійсно, це була, я рахую, що це була одна із знаних, найбільших знаних українок, яка відіграла велику роль, величезну, я б сказав би, в історії Польщі. Вона була засновницею, власне, профспілки «Солідарність». Про Анну Валентинович в Україні заговорили після авіакатастрофи під Смоленськом. Тоді серед представників найвищої державної влади Польщі загинула і вона, мати польської солідарності, як її досі називають поляк. Ми її зараз відкриваємо для себе. Хоча вперше ми заговорили про Анну Валентинович у 2010 році. Це пов'язано саме з тим, що з падінням літака, в якому вона загинула, якості члена урядової делегації. І тоді багато хто, більшість людей дізналася про неї як про таку незвичайну постать. Після трагедії під Смоленськом про свою односельчанку дізналися й місцеві мешканці. Кажуть, пишаються, що у Садовому жила така видатна для України та Польщі постать. Після цієї трагедії я знала, що там була із нашого села жінка. Анна Валентинович, а її дівоче прізвище – Любчик. Довідалась про те, що вона була співзасновниця профспілки, профспілкової організації «Солідарність». Разом з Валенцею діяла. На відкритті пам'ятної дошки побував і внук Анни Валентинович Пьотр. Розповідає, пишається своєю бабусею і радіє, що приїхав до неї на батьківщину. До слова, з собою Пьотр привіз знімальну групу режисера Єжи Залевського, який планує цьогоріч у серпні спеціально до ювілею 90-річчя Анни Валентинович випустити повнометражний документальний фільм про неї. Павло Невесенко, випуск новин.